Всім привіт! 25 вересня ми будемо виступати біля музею шоколаду о 5 годині вечора у Кьольні. Hi guys, so we are performing on 25th of September in Köln, nearby the Chocolate Museum, approximately at 5 p.m. So you're very welcome. Також у нас в гурті сталися невеликі зміни. Наша бас-гітаристка Кіра поїхала в Україну по сімейним обставинам, але ми надіємося, що це тимчасово. So, we have a little change in the band. Our bassist Kira returned to Ukraine due to family reasons, but we really, really hope that she will come back, and it's only temporarily. Тому знайомтеся, наша нова бас-гітаристка Поліна. So welcome our new bassist, it's Поліна. Попереджую ваші питання, коли Кіра повернеться в гурт. Якщо Кіра повернеться в гурт, Поліна, вона не піде з гурту і залишиться з нами. So, answering your questions in advance, if Kira returns in the band, Polina will remain with us, so we will be six. Тому до зустрічі у Кьольні. See you in Кьольні!